Сьома в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий ранок. Українські консули у Москві нарешті відвідали трьох поранених українських моряків. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Більше інформації про результати відвідин немає. Відомо тільки, що сьогодні дипломати знову зустрінуться з полоненими. Нагадаю, 25 листопада російські силовики атакували судна ВМС України в Азовському морі і захопили екіпажі 24 українців. Підконтрольні Росії суди в анексованому Криму моряків заарештували, а вже наступного дня переправили до Москви в слідчі ізолятори. Спецпредставник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер у найближчі два тижні планує візит в Україну. Окрім Києва, він відвідає один з українських портів на Чорному морі. За словами Волкера, Сполучені Штати розглядають посилення тиску на Росію через затримання військових, якщо Москва не поверне полонених українських моряків. Він висловив сподівання, що РФ зробить до новорічних свят. Напередодні окупанти тричі порушували режим тиші, ворог і далі застосовував заборонені калібри. Неподалік Новотошківського бойовики атакували позиції наших захисників із мінометів 82-го калібру. А неподалік Лебединського били з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат серед українських військових немає. Репортаж з передової, де напередодні відзначали День Збройних Сил. Від Руслана Сміщука. Крізь багнюку та туман дістаємося армійських позицій на Світлодарській дузі. Навпроти, десь там у Мареві, окуповане Дебальцеве. Святковий день тут почався буденно, із чергового обстрілу бойовиків. Противник починає з легкої зброї і підключає тоді АЕГС і міномет 83. Времена прицільні, а временами прострілюють. Всі окопи та бліндажі облаштовані просто серед голого степу, тож умови тяжкі. Та є й плюс. Ворог у притул не наближається. Тут важко трохи підійти близько. А чому важко? Відкрите поле, заховатись їм там ніде. Їх зразу замічають. День Збройних Сил тут відзначають завзятою службою, адже саме в такі дні ворог полюбляє масово обстрілювати армійські позиції. Як кажуть військові, бойовики передають привіт. Частіше вночі. Ну а поки день і відносно спокійно, бійці розповідають, як сюди потрапили. Геннадій воює з 2015-го. Пройшов хвилю мобілізації, звільнився. Проте вдома не затримався. Сім'я все-таки, діти, кохана дома. Ну, а не вернувся. Посидів вдома в півроку, телевізор подивився і так. Душа болить за Україну. І пішов, підписав контракт, вернувся в 72-му. Узнав, що подивився, що вони стоять в Авдіївці, сама гаряча точка. І пішов у 72-му бригаду, прямо в Авдіївку. Каже, армія за ці роки змінилася. Більш професійна армія стала. Люди в учебках учаться. Тобто, якщо він там на ГЕСі працює, на СПЕ, то він чітко знає свою справу. Моральний дух як був, так і є. Тому що це ворог, розслаблятися не можна. Всіда на хлопці, на чеку. Цього дня бійцям постійно телефонують з мирної частини України. Стаємо свідками однієї з таких розмов. Праздничком вас, не болейте. Вас рідні ждуть, всі скучають за вами. Що, будьте там умницями, держитесь, кріпітесь. До побажань долучається і Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробей. Новини, телеканал «Інтер». Триденний донорський флешмоб влаштували в Миколаєві. Медикам треба поновити запаси в банку крові в умовах воєнного стану. Нестачі в донорах на місцевій станції не було ніколи, а цими днями навіть довелося працювати за подовженим графіком. На станції переливання крові в Миколаєві черга. Сергій – військовий. Кров здавав уже близько 30 разів. Підтримати донорську акцію без вагань погодився і тепер. Адже в умовах воєнної загрози це вкрай важливо. Прийшов сам і привів друзів. Мені сообщило командування, що йде акція, що желательно здати кров. Я согласився. Раніше по акції тут я не участвував, хоча коли я був молодості студентом, я часто здавав кров. А от Марія прийшла здавати кров вдруге в житті. Уперше робила це для свого чоловіка. Тепер сподівається, що допоможе врятувати життя і іншим.
Жизнь длинная, мало ли кому когда что понадобится. Никто не может знать, что будет завтра, послезавтра со мной. Каждый может попасть в такую ситуацию. Если я могу, почему нет? За словами головного лікаря Миколаївської станції переливання крові, наразі на поточні потреби медичних закладів міста та області крові в банку достатньо. Акцію оголосили, щоб створити недоторканий запас і бути готовими на випадок воєнних дій. Адже Миколаївщина – одна з тих областей, у яких наразі оголошено воєнний стан. Запаси в нас достатні, навіть на випадок непередвидених стані. Каких-то, но тем не менее мы все равно пополняем банк, потому что лишней крови не бывает. Она всегда востребована. Військові і медики – перші, хто відгукнувся на заклик допомогти в поповненні Миколаївського банку крові. Донорська процедура разом з підготовкою займає близько години. Флешмоб оголосили на 3 дні, втім, імовірно, що він триватиме і наступного тижня. Через надто велику кількість охочих навіть подовжили час прийому. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер» Миколаїв. Монументальне мистецтво цілої області в одному веб-архіві. Команда дослідників створила мапу з координатами сотень відділених архітектурних об'єктів Житомирщини, які досі не потрапляли в жоден об'єктив. Карта пам'яток вже встигла стати своєрідним путівником для туристів. Де і як шукати забуте мистецтво, дізнавалася Анастасія Старовойт. На архівній фотографії бачимо святкування 9 травня, стоять школярі. Ну, в принципі, можна побачити, що пам'ятник зберігся у своєму первозданному вигляді. Де саме розташовується цей пам'ятник полеглим воїнам Другої світової, Євген довго не міг знайти. Допоміг випадок. На виставці, де представлена світлина цього монумента, зустрів художника і скульптора, який його створив. Так само довго шукав і ось цю мозаїку кінця 60-х. Про цю роботу я дізнався, працюючи в обласному архіві Житомирської області. Її цікавість в тому, що ці герої на роботі, вони виглядають трохи як гості з інших країн. Вони, ну, як для мене, вони трохи схожі на жителів Ефіопії, і це досить нетипова ситуація. Ці пам'ятки – лише частина дослідницького проєкту, якому фотограф Євген Нікіфоров присвятив чимало часу. Мозаїки, вітражі, монументи та інші архітектурні об'єкти Житомирщини періоду 60-80-х років. Усе це Євген знаходив в архівах, наносив на карту, а потім проїжджав помічені точки. Та не все знайдене в архівах збереглося досі. І основною причиною зникнення робіт є недекомунізація, тому що в Житомирській області дуже рідко зустрічаються роботи, це просто одиниці, коли ці роботи пов'язані з пропагандою комунізму. Основна причина зникнення робіт – це ремонти, це неуважне ставлення місцевих жителів до монументальної спадщини. Те, що лишилося, а це понад 500 об'єктів, стало основою для сайту «Монументальні пам'ятники пізнього модернізму Житомирщини». Це відкрита електронна база даних, якою з легкістю користуються туристи і поціновувачі такого мистецтва. Кожна точка – це певний об'єкт монументального мистецтва в області. Я вирішив розбити ці точки різними кольорами. Зелені – це ті, які знаходяться в гарному стані, жовті – які потребують реставрації, сині – це ті, які частково зникли, і ще будуть червоні – це ті роботи, яких вже немає. Євген каже, хоче показати людям, що в них завжди є доступ до аналога музею «Просто неба». В особистому архіві він має дослідження і фото з усіх регіонів країни, які в майбутньому можуть поповнити веб-архів монументального мистецтва. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Феєрія вогнів і музики. У Ліоні стартував знаменитий фестиваль світла. Щовечора до неділі на історичних будівлях французького міста можна спостерігати яскраві світлові інсталяції. Над ними працювали 80 художників із 12 країн світу. Організатори очікують, що подивитися на казкове світлове шоу прийдуть 2 мільйони туристів. Такі новини на цю годину. Більше розкажемо вже о 8:00. Тоді побачимося. Бадьорого ранку.